Житомирський військовий інститут вже вдруге зібрав юних спортсменів з усіх шкіл нашого міста на міській спартакіаді. На думку керівництва закладу, фізичний розвиток – це майбутнє міцної нації. Сильна молодь, здатна і готова захистити державу – це запорука того, що ворог не пройде. Тому ми приділяємо найбільшої уваги і інтелектуальному розвитку, і фізичному розвитку спорту нашої молоді. У ролі авторитетів на заході виступали курсанти військового інституту, які мають чималі здобутки на всеукраїнській спорт-арені. Жага до вдосконалення спортивних навичок юнаків підтвердилася і великою кількістю заявок на участь від шкіл Житомира. Дійсно, цього року рекорд, тому що, так, наскільки я знаю, більше 20 шкіл зібралося, у нас дуже багато учасників. Я думаю, абітурієнтів буде чимало і багато хто захоче вступити так в даний вуз, так для подальшого свого розвитку і подальшого розвитку своєї країни. Школярі змагалися у біговій естафеті, підтягуванні на перекладині, метанні гранати на точність та у інших видах змагань. Початківці кажуть, ажіотаж на спортивних майданчиках виправданий. Мені це подобається. Ми показуємо, що ми за здоровий спосіб життя. В таке тяжке время нужно также и отвлекаться от плохих мыслей, заниматься спортом, получать заряд хорошего настроения, и такие мероприятия я в будущем собираюсь. Підсумком другої спартакіади школярів Житомира, присвяченої Всесвітньому дню авіації та космонавтики, стало нагородження кращих спортсменів. Майже. Військово-патріотичне виховання – одна з найважливіших запорук сильної держави. Військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова зібрав наймужніших з молоді, які в майбутньому можуть стати абітурієнтами інституту. В нашій державі є сила, воля та молодечий дух. Віктор Журавський, Євген Єсоулов, телеканал СК1.